У тебе так багато є питань, та відповідь на них є тільки в Бога, бо в нього є для тебе чудний план, і тобі назначена дорога. Ніхто з дороги ті не зіб'є, не зможуть збити труднощі, тривоги, тому що там Христос з тобою йде, і ти є під опікою у Бога. В його руках твоє земне життя, і він як хоче кроки направляє. Він знає все, минуле, майбуття, що вже пройшов і що пройти ще маєш. Він знає те, чим томися в душі, чим змиритись зовсім ти не можеш. Він чує все, що кажеш у втиші, і в цьому він єдиний допоможе. Усі поради – просто марнота. В твоїй душі повинна бути основа, закладена підвалина Христа. Лиш тільки Бог – одна твоя опора. Сьогодні план диявола такий, щоб красти тих, хто Богові потрібний. Він з усіх сил сповняє задум свій, і він бере для цього навіть рідних. Тобі потрібно Божу волю знати, знайти її і лиш її триматись. Тоді ти в битві зможеш устояти і стріли всі ворожі відражати. Якщо ти будеш його словом жити, виконувати будеш його волю, то він з тобою і ворога змирить, і друга він замирить теж з тобою. Згадай дорогу, про яку ти йшов, згадай про те, який він милостивий. Згадай, коли до тебе не прийшов, або забув, залишив чи не прийняв. Згадай, мій друже, чи було таке, чи хоч колись Господь твій запізнився. Ні, не завайся, а йди вперед, бо Бог, він і сьогодні не змінився. Він тільки подих із неба свій пішле, і там, де все сухе і омертливе, омить одну знов встане й оживе, і ти побачиш його славу і силу. Він сильний там, де виходу нема, відкрити зовсім непомітні двері, і ти побачиш Божі чудеса, і укріпися ти у Божій силі, зміцняйся духом, Бог з тобою йде, і все допущене, як батько контролює, і через цю долину проведе, а у кінець тобі дарує. Тож укріпись і духом, і не падай, з тобою Бог сьогодні і назавжди. Амінь.